здобуття сумнівних політичних дивідендів опозиційними силами другого пошиву. Це варто, дуже варто. Стосовно фракції «Фронту змін», по цьому не менш резонансному питанню, яке буде розглядатися на сесії. Неодноразово заявляли, можете спитати пана Каспрука, голову фракції, але я знаю, що і фракція, член, і директор ТОВ «Інвест Альянс» пан Прозоровський, який є членом фракції, який тверезо розказав про ситуацію, то неодноразово фракція заявляла, що це є рейдерське захоплення приватної власності, яке здійснюється депутатами Чернівецької міської ради з провладно тушкованої більшості на чолі з Михайлішиним і Проданом. Це є позиція. Фракція думає, що вони будуть послідовно її відстоювати. Але чи ніхто не спитав? Ви, до речі, знаєте, що є звернення працівників, тобто підприємців цього ринку, до пана Фірташа з копією до пана Михайлішина стосовно там приблизно 99% підприємців написали це звернення. Вам розказав пан Михайлішин про це? Він теж отримав його. Яка відповідь є? На те, що вони проти рейдерського захоплення, що їм добре там працювати, і хотіли, щоб там не чіпали. Бо те, що робиться на п'ятому секторі, вони розуміють, що тут буде це творитися. До цього ніхто не каже. І підприємці, які звертаються теж до мене, я ще чернівчан, їх бачу, знаю. Вони теж хочуть бачити відповідь пана Фірташа і відповідь пана Михайлішина. Бо деякі заяви стосовно збереження і створення робочих місць. Те, що, от, до речі, пан Вілку мені сказав, що що транзитний потік, який буде йти через місто Чернівці, це є можливість створити нові робочі місця. Люди добрі, це місце відновлення роботи. Більше робочих місць не створиться, тому що вони були, просто призупинились на час, а тепер знову ж таки люди почнуть працювати, якщо деякі не збанкрутували. Тобто це все піар. По-друге, щодо...